Всім привіт! Це програма «Культура – це модно». Сьогодні у випуску на вас чекає безліч сюрпризів та відкриття таємниць. Я вам розкажу про створення нового музичного майданчика, а також про таємниці нашого міста. Отже, в цьому випуску детально про таке. Вечірка на пляжі. Як нестандартно провести вільний час? Вулицями Запоріжжя. Чого ми не знаємо про рідне місто? Феноменальний, але невідомий. Кого вважають одним з найбільш недооцінених музикантів? Кінопрокат відкрито. Що можна подивитися у кінотеатрі? Коли життя дарує нам кислу цукерку на кшталт карантину та скасування усіх заходів, не треба засмучуватися, адже ми можемо усе змінити. Наприклад, влаштувавши альтернативні способи відпочинку. Похід на пляж чи прослуховування музики, а ще краще, коли усе й одразу. Де можна провести весело час, зарядитися позитивом та знайти нових друзів, я вам розкажу прямо зараз. Неймовірно красивий захід сонця, спокійний берег Дніпра, ще теплий пісок, музика під гітару та відблиски теплого багаття. Уявивши цю чудесну картину, одразу ж хочеться переміститися до такого місця. І це можливо. Для тих, хто шукає альтернативні варіанти проведення вільного часу, вже кілька років існує фестиваль під відкритим небом «Анпляшт». Дело в том, что «Анпляшт» появился около 5 лет назад. Начался он с 5 моих друзей, которые собрались вот на этой территории. Вот, и попросили друзья мне просто исполнить свои песни. И постепенно, год за годом, переросло вот в такое вот масштабное мероприятие из кустарных. Вот, недр мы разрослись до прям такого мини-фестиваля для друзей. Мы взяли название «Анпляшт», «Анплакт», как от MTV, то есть песни под гитару. И, собственно, «Анпляшт» получился у нас, потому что здесь хорошая атмосфера, приятная обстановка. Мы взяли от барда все самое лучшее, это гитара и костер. И самое оптимальное место проведения – это вот как раз молодежный пляж, где мы сегодня находимся. Для того, чтобы влаштувати якісний відпочинок для усіх охочих, робота маленькою, але дружньою команди триває цілий рік. Від пошуку музикантів, світлового та музичного обладнання до вигадування нових форматів, спецефектів та усього, що створює святкову атмосферу. Мы ищем исполнителей на протяжении года. Нам пишут различные исполнители, которые хотят выступить. Сегодня выступают знакомые знакомых, наши старые друзья, которые выступали. В общем, в принципе, писали мне многие люди, которые и могут мне написать абсолютно любой желающий, который хочет прийти и выступить. То есть абсолютно не заангажировано. Если вы поете и хотите исполнить, вы можете написать нам и исполнить любую композицию, которая вам нравится. Мы вернемся домой, небо кровь и плоть, вновь насытит нас, а за смерть ему может Бог. Та на сцені можна побачити не тільки новачків. Цьогоріч професійні вокалісти творчої студії Art Style також долучилися до виступів, щоб подарувати усім свою творчість та заспівати улюблені хіти. К слову, в этом году присоединился и Art Style, который поддержал нас в этой идее, и вокалисты из этой студии также принимают участие и будут петь для наших слушателей. Если бы не сила, моя моря, моря, унесли бы ветром полюса, парца, любовь была светом, белая полоса, по лицу роса, я к тебе Як нас запевнили організатори фестивалю «Під відкритим небом», на цьому заході може бути цікаво як дорослим, так і малечі. І це не просто слова, адже найголовніші – маленькі фанати танцювали прямо перед сценою навколо багаття і веселилися до схочу. До речі, побачити можна було як завзятих поціновувачів важкого року, так і любителів класики.
Дело в том, что у нас очень обширный список песен, которые исполняются. В основном это песни под гитару, от Монатика до Кренберис. И поэтому мы охватываем большой промежуток возрастной. У нас есть и дети, культурная аудитория, которая любит песни под гитару, приходит сюда и слушает. То есть вплоть до того, что нам помогала библиотека имени Крупской. В прошлый раз мы были в сотрудничестве с ними, и они приходили и слушали, поэтому очень обширная возрастная аудитория слушает и приходит на наши мероприятия. Коли приходиш на цей захід, цю платформу для самовираження та самоідентифікації, усі навколо одразу ж стають твоїми друзями. І коли рідко, але трапляються казуси і вмикається електрика, кожен допоможе та підтримає тебе на сцені ти чи у глядацькому залі. Такий ще дуже молодий та невеликий фестиваль вже має своїх відданих прихильників, які готові підтримати цю ініціативу вільної сцени для запорізьких музикантів та приходити на Анпляшт ще і ще, аби тільки організатори його влаштовували. Я хожу вже не перший раз, я хочу сказати, що, во-первых, це класний проривний такий проект для Запорожжя в цілому, що музика може об'єднати різних людей, незнайомих друг з другом. И это огромный поток просто позитивных эмоций. Сейчас думаю, что в наше время это просто огромный шанс немножко подзарядиться позитивом. Такому чудовому музичному починанню хочеться побажати лише продовження та масштабності. Адже тепер можна з впевненістю заявити на весь світ, що в Запоріжжі з'явилася перша справжня незаангажована музична платформа, де вас почують. А на додачу у вас буде можливість отримати заряд неймовірного позитиву та знайти нових друзів. Чи добре ви знаєте своє місто? Чи, як більшість, не знаєте, що показати у Запоріжжі своїм далеким родичам? Відомий краєзнавець Роман Акбаш вирішить цю проблему та закохає вас у Запоріжжя, якщо ви завітаєте на його екскурсію. Я там була і дізналася безліч секретів. Зараз вам усе розкажу. Місто, яке ми звикли бачити щодня, виявляється, ще 50, а тим паче 100 років тому виглядало зовсім інакше. Тільки дуже допитливий та уважний зможе побачити старі барельєфи, балкончики, колони та інші архітектурні деталі довоєнного Запоріжжя. Секрет простий – треба підняти голову догори та придивитися. Цьому та іншим секретам нашого міста на своїх екскурсіях вчить Роман Акбаш вже багато років. В цьому місяці вже відмітили 9 років. То есть 2011 года, вот с июля месяца. Когда позволяет время, когда позволяет погода, когда позволяет вот ситуация, да, скажем так, из-за карантина, например, вот всю весну мы фактически не проводили такие уличные экскурсии. Так что, когда позволяет ситуация, вот так вот прогулимся почти каждые выходные по разным уголкам города. Сегодня вот по старому Александровску гуляем, так еще есть шестой поселок, замечательный, Верхняя Хортиця, Шинвизе. По старой части города тут у нас несколько маршрутов. Цікавою така екскурсія буде кожному, хто хоче дізнатися щось новеньке про рідне місто. Адже зазвичай, крім популярних місць на кшталт острова Хортиця та Дніпрогеса, ми і не знаємо, що можна побачити у Запоріжжі. В першу чергу, більша часть людей, які ходять на такі мероприятия, вони місцеві жителі, на самом деле, не туристи, хоча є і такі, спеціально навіть приїжджають. Ну, тим не менше, більша частина – це місцеві, щоб вони більше знали о своєму місті. Потому что, к сожалению, так вот почему-то сложилось, что у нас запорожцы чаще плохо знают историю своего города. И это сказывается вот и на самом городе, потому что, ну, чтобы что-то ценить, надо об этом знать. Поэтому одна из главных целей таких вот мероприятий, чтобы люди больше узнавали и таким образом больше понимали ценность вот тех районов, тех зданий, которые их окружают. З пам'ятками архітектури Запоріжжю пощастило не менше, ніж Львову або Києву. Хоч і не всі з них збереглися в первісному вигляді дотепер. Роман відзначає безліч цікавих та навіть унікальних споруд, які мають неабияку історію та цікавий зовнішній вигляд. Ну, на самом деле, здесь есть замечательные как бы примеры вот в плане архитектурной достопримечательности. Это, например, ну, тот же шестой поселок Соцгород. Это уникальный, я считаю, такой музей под открытым небом архитектуры вот
конца 20-х и начала 50-х годов. То есть фактически, как это называют, сталинский период, да, там на компактной территории собраны такие достаточно яркие представители вот архитектурных стилей конструктивизма, например, или там чуть позже, как его называют, сталинского ампира. Здесь, например, в старой части города это вот модерновые особняки или, например, вот усадьба краеведческого музея, да, или земской управы раньше. Я считаю, что это шикарный такой памятник архитектуры. Небагато хто знає, та наше місто полюбляли відомі діячі культури та політики. Вони проводили тут роки свого життя, а їх домівки і досі ховаються за сучасними фасадами та рекламою. Ну от буквально тут, рядышком, дом, доходний дом купця Якова Ліщинського, да? Там Леонід Утьосов, известный такой, вот, я думаю, многим, особенно там более старшему поколению. Леонид Утьосов здесь начинал свою совместную жизнь со своей тогда еще будущей супругой Еленой. То есть вот он здесь прожил практически год, здесь в Александровске, вот буквально здание напротив театра. Чи знали ви, що раніше Олександрівськ поділявся на дві частини, які нині розмежовує проспект Соборний? У нижній частині жили бідні люди та робочий клас. Про це свідчить більш проста архітектура. А от у верхній розташовувались будинки аристократів, деякі з них збереглися й донині, а також окремі корпуси університетів. Про все це та навіть більше можна дізнатися, завітавши на екскурсію. А якщо ви не любите прогулянки пішки, для вас є онлайн-екскурсії. Сейчас в последнее время есть, мы еще проводим, можно сказать, онлайн экскурсии для тех, кто, возможно, где-то далеко от Запорожья. Ну или вот как была ситуация с карантином, да, нельзя было вот проводить такие мероприятия, поэтому старались разнообразить досуг запорожцев, чтобы не так скучно было дома. Делаю такую вот, можно сказать, презентацию. То есть это так больше, если бы это проходило вот в офлайне, это была бы лекция, наверное, просто вот где я там, меняя слайды, еще рассказываю людям. А так, так как это в интернете, то можно назвать онлайн-лекция, то есть показываю все эти современные фотографии, огромное количество старых фотографий, всегда на экскурсиях, даже не только в онлайне, показывают огромное количество старых фотографий, так как это одно из моих тоже таких увлечений, очень коллекционирую. Саме завдяки величезній колекції старовинних фото кожен з відвідувачів екскурсії має унікальну можливість побачити Олександрівськ та Запоріжжя одночасно. Це ті емоції, які варто пережити кожному. Тому раджу всім обов'язково побачити це на власні очі. Адже такі заходи відбуваються майже кожної суботи та неділі. Нарешті, незважаючи на продовження карантину, у нас є можливість відвідувати цікаві заходи. І одна з них станеться вже найближчим часом. Запрошую вас на благодійний ярмарок, який відбудеться вже цієї суботи. Усі деталі ви зможете дізнатися на фейсбук-сторінці «Благодійний ярмарок та СВО». Там буде і наша знімальна група. Ну а далі в програмі говоритимемо про таке. Віктор Косенко. У чому геніальний феномен композитора? Кеті Холмс та Рассел Кроу. Чим дивує кінопрокат? Він – український романтик 20-го століття. Дитина з феноменальними музичними здібностями. Піаніст-віртуоз. Талановитий педагог. Все це про видатного українського композитора Віктора Косенка. За своє недовге життя він створив численні фортепіанні і вокальні композиції, що, на жаль, не надто часто звучать з концертної естради. Проте охоче виконуються дітьми в музичних школах. І сьогодні ми дізнаємося з вами невідомі факти з життя та творчості цього талановитого митця. Завдяки викладачам першої дитячої музичної школи. Музичні здібності Віктора Косенка виявилися дуже рано. Завдяки абсолютному слуху у 5-6 років хлопець вільно підбирав на фортепіано знайомі мелодії, а імпровізаційне чуття допомагало йому створювати супровід. Першими вчителями Косенка були спочатку мати, а згодом долучилася й старша сестра композитора, яка навчалася у Варшавській консерваторії. Та один випадок змусив батьків більш серйозно оцінити здібності хлопчика. Сестра Марія надто ревниво ставилася до свого репертуару і дуже не любила, щоб хтось грав те саме, що й вона. І коли мала йти кудись, то свої ноти замикали. І ось, повертаючи якось додому, вона почула з відчиненого вікна її кімнати линуть звуки бетховенської патетичної сонати, яку вона саме готувала для консерваторії.
обурена, вбігла у кімнату, маючи намір суворо вичатити Порошнукові, але зупинилася вражена. За роялем сидів її 9-річний брат Вітя і без нот по слуху грав сонату Бетховена, сповзаючи зі стільця тоді, коли, на його думку, потрібно було натиснути на педаль. Музичні заняття Віктора проходили паралельно із навчанням у Варшавській гімназії, а згодом у кадетському корпусі, в якому часто проводилися літературно-музичні вечори, концерти, у яких, звичайно, брав участь і юний кадет Косенко. Життя у Варшаві було заповнене відвідуваннями концертів, театру. І не лише для розваги. Це була душевна потреба. Косенко ходив на всі концерти, слухав усіх славетних гастролерів, а повернувшись додому, на пам'ять передавав майже усі прослухані речі. Закінчивши консерваторію по двох факультетах, композитор виїздить до родичів у Житомир, де прожив 10 найщасливіших років свого життя. Він виступав як виконавець-піаніст, а також з численними солістами і хорами. Загалом, за участю Косенка в Житомирі та його околицях відбулося понад 300 концертів. У Житомирі Віктор Степанович зустрів свою майбутню дружину. Ангеліна Канеп вперше побачила його на концерті, який справив на неї незабутнє враження. І щоб віддячити піаністові, вона передала йому своє привітання та дві троянди із своєї святкової сукні. Існує легенда, що пізніше, в день реєстрації шлюбу, Віктор Степанович підніс дружині невеличкий пакунок і промовив: «Галюшенько, мені більш нічого тобі подарувати». У пакуночку лежали засушені троянди. Ті, що подарувала вона йому після першого концерту. Пелюстки троянд збереглися, а пізніше чоловік доньки художник Василь Батюшков зобразив ці троянди на своїй картині. Майже всі твори, а особливо романси житомирського періоду, Косенко присвячував дружині, а прийомні доньки стали йому рідними. Косенка друкувалися, часто виконувалися, здобували все ширшу популярність. Творче життя митця сповнювали щасливими подіями, але тяжка хвороба підточувала здоров'я. Доводилося місяцями лікуватися, кілька разів виїжджати на лікування до Ялти, та на превеликий жаль, тяжка тривала хвороба привела до трагічного кінця. 3 жовтня 1938 року Віктор Степанович пішов з життя. Зробіть так, щоб тут завжди звучала музика. Це буде найкращою пам'яттю, порадив поет Максим Рильський. Так і сталося. В квартирі Косенка зробили музей, де завжди звучить музика та триває пам'ять про видатного митця. Щоб такого цікавого подивитися в кіно? Які кінострічки вже у прокаті та на що варто звернути свою увагу? Якщо вас турбують ці питання, зараз я на них відповім. У нашій спеціальній рубриці про кіно прямо з кінотеатру імені Довженка. Пе
Перша стрічка, про яку ми сьогодні поговоримо, має назву «Секрет». Вона сподобається усім, хто любить мелодрами, а також Кеті Холмс, адже саме в цієї актриси головна роль. Далі ми дізнаємося докладніше про сюжет. Сюжет фільму. Міранда Уеллс втратила чоловіка та залишилася одна з трьома дітьми. Жінці важко одній опікуватися будинком та родиною. Тоді на допомогу приходить випадкове, але чарівне знайомство. Раптовий шторм руйнує будинок Міранди, і незнайомець на ім'я Брей допомагає його відновити. Проте жінка розуміє, що за цим раптовим знайомством прихований якийсь секрет. Я думаю, ми зіткнулися не просто так. Що це? Нічний портьє. Стрічка «Нічний портьє» у жанрі кримінальної драми – це режисерська і сценарна робота Майкла Крістофера, який, мабуть, спробував себе у всіх професіях на кіномайданчику, адже починав свою кар'єру як актор. Даний повнометражний фільм – восьма робота Майкла як сценариста і третя як режисера. Для виконання головної ролі у стрічці запросили Тая Шерідана, відомого за фільмом «Першому гравцеві приготуватися». Сюжет фільму. Барт Бромлі працює нічним портьє в одному зі звичайних готелів. Він дуже розумний молодий хлопець, але страждає на аутизм. У нього є невеликі проблеми у спілкуванні з людьми, але Барт намагається різними способами це виправити. Не завжди його способи законні. Так, хлопець поставив у номерах приховані камери спостереження, щоб, дивлячись на записи постояльців, покращувати свої навички комунікації. Та одного разу трапляється вбивство. Його дивне захоплення випливає на поверхню, і Бромлі стає головним підозрюваним. Чи зможе хлопець розкрити злочин, не підставивши себе ще більше? Стоп, годі! Ти записував нас? Ти показував це поліції? Наступна стрічка для малечі та їх батьків, або ж для тих, хто полюбляє мультики. Мультфільм «Кіт під прикриттям» китайсько-французького виробництва сподобається усім своєю крутою графікою, а також дивним, але дуже прикольним гумором. Сюжет фільму. Два поліцейських спецагента повинні розкрити справу про викрадення секретного мінералу. Проблема в тому, що кожен з них звик працювати виключно своїми, відмінними від напарника методами. Та й самі вони, м'яко кажучи, зовсім не схожі один на одного. Чи зможуть домовитися у котячому протистоянні ці агенти та не провалити свою місію? «Мій друг містер Персіваль». Ця стрічка стала екранізацією роману австралійського письменника Коліна Тільє. В 1976-му за цим твором вже знімали фільм, який отримав назву «Хлопчик та океан». Головні ролі у ремейку виконали Джефрі Раш та Джай Кортні, яких ви точно могли бачити у кінострічках «Пірати Карибського моря» та «Джек Річер». Сюжет фільму. Успішний бізнесмен Майкл Кінглі все частіше поринає у ностальгію про далеке минуле. Він розповідає своїй онучці історію про відважного хлопчика, який жив на узбережжі океану разом зі своїм батьком. Одного разу він знайшов трьох пташенят-пеліканів, мати яких убили браконьєри. Хлопчик почав доглядати за беззахисними пташенятами і став їм кращим другом. Коли прийшов час летіти в великий світ, один з пташенят на ім'я містер Персіваль все ж залишився із своїм рятівником. Це містер Персиваль! Він повернувся! Йому ж можна лишитися! Так. Одного ми зможемо прогодувати. Наступна кінострічка точно має усі шанси на успіх, як мінімум тому, що в ній грає володар премії «Оскар» Рассел Кроу. З дітьми на неї йти все ж не раджу, адже це трилер, але для дорослої компанії це те, що треба. Сюжет фільму. Немає нічого небезпечнішого, ніж людина, доведена до точки кипіння, особливо, коли нема чого втрачати. Саме таким виявляється водій автомобіля, з яким посварилася на дорозі звичайна мати-одиначка, не підозрюючи, що це її безжальний ворог. Тепер він не зупиниться, поки не дасть страшний урок своїй жертві і всім її близьким. У жінки та її сина не залишається іншого вибору, окрім як спробувати вижити в цій смертельній грі. Покажи, на що здатна. Інакше втратиш все.
Побачити усі ці кінострічки можна у великій залі кінотеатру імені Довженка, адже саме тут для вас створені комфортні та безпечні умови для перегляду. Тож, якщо ви кіноман, скоріше вирушайте до кінотеатру, вже саме час. Ось такі цікаві екскурсії, фестивалі та фільми є у нашому місті. Шукайте знімальну групу нашої програми на різноманітних заходах, помічайте нас у соцмережах. А якщо ви організатор якогось цікавого заходу, чекаю на ваші запрошення, щоб ми разом розповіли усьому світові про ваші починання. У наступному випуску ми будемо знайомитися з новими місцями та особистостями. Тож раджу вмикати свій телевізор щочетверга о 19:30, щоб нічого не прогавити. Гарного вам тижня! Побачимось!